Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Фром Київ. Завітала я до садового центру. Наближається весна і зараз пропоную вам подивитись, що новенького тут нам пропонують. А в епіцентрі вже з'явились новенькі квітучі рослини. Ось я бачу, виставили бальзамін бускового кольору і більш такого насиченого червоного кольору, навіть різні відтінки. І ось я бачу білий, різні кольори, величенький горщик. І такий бальзамін 199 гривень. Так, а це диплоденія. Плетуча рослина, заявлено, що вона червоного кольору. Такий горщик 299 гривень. Хедера. Кімнатний плющ 124 гривні. Манюній горщик. Є трошки більшенька хедера 272 гривні. І я бачу, що тут варігатний лист і ось зелений. Два види. Ось такий маленький кущик папороть. Папороть Бостон. Чудова. Маленька, 293 гривні. Гвоздика. Невеличкий такий, ось я бачу, горщик. І бусковий колір, і більш насичений 180 гривень. Ось такий маленький горщик. Традисканція. 12-й горщик 299 гривень. Ось в такому кольорі і ось в такому. Далі. Ось така традисканція, тут дещо інша. 375 гривень. Різна ціна і різні сорти традисканції. Дивіться, яка маленька діфенбахія, невеличкий горщик. Ось, бачите, ось такий маленький горщик, міні-діфенбахія, 139 гривень. Ось така дифенбахія 189 гривень. Забарвлена більш таким біленьким. Ось навіть вже повісили цінник 478 гривень. Різні бігонії. Тільки-но привезли. Різні кольори, різні сорти. Дивіться, які красуні. Які чудові. А ось, дивіться, сріблястий який лист. Красуня. Навіть, знаєте, упаковані, в подарунковій упаковці, дивіться. Ось така червона. І ось така бігонія. І ось, бачите, яка гарнюня. Гарнюні бігонії. Це тільки-тільки їх привезли. Ось я бачу, їх тільки будуть виставляти на поличку. І поруч папіромія сортова. Різна папіромія, дивіться, кругленьким листячком, гостреньким і ось таким міленьким. Чудова папіромія. 397 гривень. Дивіться, яка чудова красунечка. Дивіться, яке дрібне листячко, міленьке, наче монетки. Горщику керамічному сукуленти, і продаються вони 255 гривень разом з горщиком. А ось ця ехверія 225 гривень. Такий подарунковий варіант. І ось навіть я бачу, як завжди, розмальована ехверія разом з серцем. 284 гривні ось така ехверія. Далі 225 гривень ось така ехверія, манюнічка. 149 гривень.
І дуже багато орхідей. Дивіться. Чудові орхідеї 769 гривень, 597 гривень. В чудовому стані, тільки-тільки привезені, дивіться. Але я бачу загалом по одній гілочці. Да. Тільки-тільки привезені. Дивіться, які красунечки. Дуже-дуже багато орхідей. І нижня поличка, як ніколи, якраз до весни привезли. 755 гривень. Чудові, дивіться, ще дуже багато пуп'янок, дуже багато і довго вони будуть квітнути. Красунечки орхідеї. Бачите, скільки? Дуже багато орхідей. Вибрати є з чого. Ось дивіться загалом. Ось тут орхідеї. Ось тут орхідеї. І ось ще один. Стелаж теж орхідеї. Дивіться. Просто орхідейні ряди. Дуже багато. Як ніколи. Ось. Загалом можете бачити, скільки тут орхідей. І справа, і зліва. Так, ціни зорієнтую. Ось тут 1099 гривень. 899 гривень. Красунечки які, дивіться. Класні. Дуже багато орхідей. Різні. Дендробіум ось навіть є, квітучий. 859 гривень. А ось повністю в пуп'янках. Дендробіуми. Міні-орхідеї, зараз подивлюсь, в яку вони ціну. Ага, ось, 999 гривень, 1000 майже. І серед них є ароматні. Запах стоїть. Є ароматні. Манюнечки, красунечки, орхідейки. Дивіться, яка краса. Як багато цих орхідей тут. Клас. Дуже багато гілочок. Ну, запах зараз не дуже чутно. Загалом такі міні-орхідейки, вони до обід дуже тримають свій запах. Але деякі навіть зараз. Ось ця навіть зараз. Як вона пахне. Чудова орхідея. І запах наче конвалії. Дуже ароматна. І навіть ось я бачу Plant Mix орхідейний. Ціла група орхідей. Тут 3 посаджено, 5990 гривень. На рахунок цін можна просто подивитись на цю красу. Ви тільки подивіться, їх же привозять. 3999 гривень. Це орхідея Ванда, яка може без ґрунту. От просто так зволожуєте, підвішуєте її, вона просто без ґрунту може рости. Орхідея Ванда. Ось, бачите? Вона в такій колбі продається. Да. А може і разом. Да, вона продається в скляній вазі. 3999 гривень разом з вазою. Комусь таке подарують, і є де купити, є де його взяти, його привозять. Ось такий цимбідіум 1999 гривень, ну, звичайно, 2000 гривень. Без 1 гривні ось такі чудова квітка, велика рослина. Майже, ну, більше метра точно. Ось такі фалінопсиси. Тут декілька гілочок. Дуже гарна орхідея. 2899 гривень. Дивіться. Там 3-4 гілки в такій орхідеї. І ось я бачу тут міні.
обрати є з чого. Ці міні-орхідеї 529 гривень. Взагалі тут такі міленькі-міленькі. І, до речі, ось ці, вони дуже пахнуть. Ось ці дуже відчувається запах. Дуже приємний запах. І міні-орхідеї, ось я бачу їх дуже багато. За 529 гривень. Ось тут. Гузманія. Ось така двох видів. 770 і 807 гривень. Гузманія. Врезія, дивіться, яка чудова. 780 гривень. Ось така маленька врезія 333 гривні. Така гузманія трошки менша. Тут 9-й горщик, манюнічка, 328 гривень. Така гузманія маленька, 333 гривні. І ось така міленька гузманія. Тут 9-й горщик, 511 гривень. Дивіться, які бігонії. Різні кольори. Бал бігоній. Красунечки. Мене навіть минулого разу просили, щоб я подовше показала бігонію. Жовтенька, дивіться, яка чудова. Чудова бігонія. 255 гривень. Любий кущик. 255 гривень. Жовта, червона, рожева. Дивіться, яка чудова. В дуже гарному стані. Тільки привезли. А ось така бігонія, подарункова упаковка в неї 457 гривень. До речі, ось ця бігонія 457 гривень. Це Нідерланди. Ось такі кольори. Ось я бачу навіть який теракотовий, чудовий колір. А ось ця вся бігонія 255 гривень – це Україна. Бігонія Елатіор, вічно квітуча. А це Нідерланди. Україна дешевше. Кали. Теракотовий колір і ось такий пудровий зелено-білий колір. 827 гривень. Фіалки тільки ось такі, звичайні фіалки, 219 гривень. Азалія ось в такому подарунковому кошику. Бачите, паперовий кошик. Чудово упакували. Дуже приємно отримати такий подарунок, до речі. Біла рожева 956 гривень. І ось я бачу, ще є фіалки. Ось тут є різних кольорів. Навіть я бачу ось відквітлі фіалки. Це махрова, 299 гривень. Ось така махрова фіалка. А тут взагалі якась незрозуміла. Їх тільки дві. Цикламен ось такий невеличкий. Цикламен 189 гривень. Гортензія. Які чудові кольори. Коли вона квітує отак от бусковим, синім, блакитним, це просто чудово. І навіть відтінок такий рожево-бусковий. В чудовому стані. Її називають ще гідрангія, 1207 гривень. Нідерланди. Але, як я вже казала, це рослина не кімнатна. Цю рослину треба висаджувати в ґрунт. Потім, спочатку вона буде у вас стояти вдома, а потім її треба висадити все ж таки в ґрунт. Гортензія – це рослина, яка росте на ґрунті, але
Можна висаджувати і на балконі. Хоча прямих сонячних променів вона не виносить. І ця рослина дуже любить вологу. Дуже. Влітку її треба навіть заливати. Дивіться, скільки відтінків кольорів, наче хамелеон. Обожнюю гортензію. Яка чудова квіточка. Каланхоя, дивіться, скільки багато каланхоя квітучих. Дуже-дуже багато. Так, все ще є морозник, чимерник. Ось така квіточка. Відквітає вже трошки. Вже в такому вигляді рослина, яка на ґрунті цвіте взимку. Морозник ще називають чимерник, хеліоборус. Зараз подивимось, скільки він коштує. Але морозник не дуже любить пересадку. От зараз треба трошки його ще потримати в горщику, а вже навесні, коли розтане сніг, тоді тільки висаджувати. І вже на постійне місце. Морозник не любить, щоб його пересаджували з місця на місце. Зараз подивимось, скільки він коштує. Дивіться, яка квіточка тут чудова. Такий морозник 608 гривень. Хеліоборус. І ось я бачу азалія рожевого і більш такого до червоного кольору. І світла рожева. Чудова азалія. 420 гривень. Дивіться, в такому чудовому стані рослинка. Азалія, просто я в захваті від азалії. Які кольори. А ось ця 770 гривень. Якась сортова азалія, дивіться. Красунечка. Ця азалія в білому кольорі, в рожевому і в теракотовому. І рожевий різних відтінків. Бачите, дуже багато азалій. Дуже багато. Антуріуми. Різних кольорів. Антуріуми. Ціна, зорієнтую на антуріуми. Ну, звичайно, відповідно горщика. Меншенький. І пішли далі. Збільшується горщик, збільшується ціна. Ось навіть цей чудовий. Антуріум лілі. Бачите, витягнута така квіточка. Колір такий ніжний. Антуріум лілі. 1159 гривень. І в гарному такому стані. Чудова рослинка. Далі темненький антуріум. Антуріум туренза. 964 гривні. Майже чорний. Так, буду показувати, їх дуже багато і ціни різняться відповідно до горщика. Антуріуми. Покажу трошки ціни. 828 гривень найбільший антуріум. А ні, ось цей. 1222 гривні. 17-й горщик. Найбільший антуріум. Дуже багато квіточок, антуріумів. Взагалі. І ось я бачу антуріум лілі маленький. Маленький горщик, він є біленький і рожевого кольору. 705 гривень. Шикарний спатіфіліум альфета, дивіться. Великий такий, великий. Спатіфіліум 999 гривень. Далі спатіфіліум верді. Ось така квіточка.
листячко більш виражене, бачите? 1469 гривень. І ось далі показую спатіфіліуми і ціни на спатіфіліум, відповідно розміру. Ціна зменшується і розмір рослинки зменшується. І 130 гривень. Маленький спатіфіліум. Так, і ось надвеликий спатіфіліум, навіть зі знижкою 4083 гривні. Спатіфіліум Sunshine. Великий. Він 1,5 метри точно буде, ось цей спатіфіліум. Ну і далі. Це з великих рослин. Бачите? Дивіться, яка примула чудова, з білою облямівкою. $99 гривень. Примула, дивіться, які чудові кольори. Але я бачу, що листячко, начебто, жовтіє. От сказала би, що воно щось йому не вистачає. Але, можливо, це такий сорт і варієгатність листячка. Тому що квітка здорова, взагалі кущик здоровий. Скоріш за все, це такий сорт, варієгатне листячко примули. І кольори, бачите, які чудові. Різнокольорові, 99 гривень. Така примула. Маргаритка, дивіться. Рожева, червона і біленька. Маргаритка в таких кольорах 90 гривень. Гіацинт, як я вже казала, щоб дізнатись, як буде квітнути такий гіацинт, треба звернути увагу, в якому горщику він продається. Якщо це бусковий колір горщика, то і гіацинт буде бусковий. Якщо горщик червоний, то гіацинт буде квітнути червоним кольором. Відповідно до того, в якого кольору горщик, таким буде гіацинт. 94 гривні такий гіацинт. До речі, ось тут можете побачити. Тут квітують гіацинти. Гіацинт квітне відповідно кольору горщика. Так їх і висаджували. Щоб було зрозуміло, ось такий гіацинт неквітучий. І ось мікси гіацинтів. Ну, тут дійсно загадка. Хоча, можливо, ось вказує на колір. Да, тут на колір вказує саме вказівник. Такий гіацинт, там де 3 цибульки посаджено, 252 гривні. Цикламени неймовірно гарної якості, дивіться. Такі кольори чудові. Навіть ось я бачу вперше такий махровий цикламен, дивіться, біленький, махровий цикламен, 240 гривень. Махровий цикламен. Шлюмбергера, невеличкий горщик, рожевим буде квітнути, 263 гривні. Ну і сьогодні квітучими рослинками я почала. Калатея кроката, ось я бачу, квітує якраз помаранчевого кольору, вона завжди так квітує. В чудовому стані, дивіться, 923 гривні. Така калатея. Флебодіум 760 гривень. Тут 17-й горщик, доволі таки великий, дивіться, величенька рослина. Чудовий флебодіум, дивіться, покручене листячко,
Дуже гарний, в чудовому стані, 375 гривень, 12 горщик. Зараз покажу розмір. Ось, бачите, класний. Ось цей просто вигляд в нього суперовий. Сінгоніум 329 гривень. Ось такий. Тут маленький, міленький, але дуже щільненько так от посаджений до горщика. Дуже багато тут відростів. Дивіться, який чудовий сінгоніум. Кожне листячко, наче оксамит. Середенька біленька. Дуже гарнюня. Який чудовий сінгоніум. Калатея ктинанта. Дивіться, невеличкий горщик, 12-й. Я вважаю, що саме цей сорт калатеї найбільш невибагливий. Міленьке тут листячко, щільненько посаджено, дуже багато тут, я бачу, в горщику висаджено. З іншої сторони листячко має таке темненьке забарвлення. А ось дивіться, які чудові калатеї. Але дуже їм не подобається опалення, зимове опалення. На жаль, зараз трошки зорієнтую з цінами. 1556 гривень калатея ланцефолія ось цим листячком чудовим. Аранта калатея 673 гривні, тут 14 горщик, але в дуже гарному стані. Всі рослини чудові. Ланцефолія маленька, ось я бачу, скільки вона. Ось 850 гривень, 14 горщик. Така папіромія, навіть вже з такими тучими стрілами, 355 гривень. Папіромії чудова рослина, 454 гривні. До речі, стреліція вже написали, що це зі штучною квіткою, 697 гривень. Тож, тепер ви знаєте, що ви купляєте цю пташку, райську пташку. Дивіться, отак вона буде квітнути, ця стреліція, через 4 роки, на жаль. Манюня. Квітувати вона буде тільки через 4 роки, але це попереду можна і виростити. Це стреліція Регіна, але це штучна квітка, я вже показувала. Тут можна вийняти і продемонструвати. І нарешті тут вже показали, як я вже казала, на ціннику, що це штучна квітка. Аглонема 819 гривень. Ось така. Фікус лірата. Ось такий. В 12-му горщику 527 гривень. І фікус еластика з більш товстеньким таким листячком. Ось він стоїть. Невеличкий. 14-й горщик. 479 гривень. А ось дивіться, фікус, наче бонсай. Закручений, невеличкий. Фікус джинсінг 883 гривні. Калатея строманте. Тут величенький такий горщик. Вона зі знижкою зараз 1274 гривні і тут 19 горщик. Кава, дивіться, навіть горщик кавовий, задекорований під каву. Горщик. Разом з горщиком продається, да.
948 гривень. Ось такий кротон міні. Манюнічка буквально 235 гривень. І є ось кротон мамі, теж манюнічки. Це все манюнічки, 235 гривень. А ось який яскравий жовтий кротон, неймовірні кольори. Наче сонечко сяє. 333 гривні. Дивіться, отак от купувати таку рослинку. Тут і зелене забарвлення з плямами жовтенькими. В центрі, дивіться, яка смужка жовтенька. І тут же друга варігатність. Жовта-жовта. Який чудовий кущик. Оцей кротон просто вау. Сонячне світло. Уявляєте, як воно буде стояти десь в кімнаті? Чудовий кротон. Але ось так набувати кольорів кротон на світлі. Буде тільки на світлі. Не на сонці, але на світлі. Бачу трошки ушкоджені тут листочки, ось деякі. Ви знаєте, спочатку він, бачите, більш зелененьким ріс, а потім вже з'явились ці жовтенькі. Ну, я ж кажу, це вплив світла. Спочатку він стояв десь в темному приміщенні, а потім присвітили. От начебто от на це якраз я і звертаю увагу. Якщо кротон має ось таке забарвлення трошки темніше, йому не потрібно дуже багато сонця, світла, вірніше. Сонця йому не потрібно. Кротон, який має таке темненьке забарвлення, він навіть не потребує дуже освітленого приміщення. А ось такі кротони, щоб з'являлись ось ці жили, такі виражені, жовті і більш насичені, йому потрібно освітлення. Такий кротон Excellent, великий, 17 горщик, 770 гривень. І ось я бачу, ось цей менший, 422 гривні. Ось цей менший кротон. А ось дивіться, яка драцена. Лимон, лайм. Смужечки які різнокольорові. Різні відтінки зеленого. Дуже свіженька, салатова. 279 гривень. Ось така драцена. Така драцена компакта. 269 гривень. І ось я бачу наліна. Незрозуміло щось. Написано Plant Mix. Plant Mix. Але ж це ж наліна. 462 гривні. Ось яка чудова драцена маргіната. З такою червоною облямівкою. Але, ну, скоріш коричневою облямівкою. Така драцена 420 гривень. Ні, ось вона, 299 гривень. Драцена маргіната. Це ж маргіната? Правильно, да. Ось така драцена, 299 гривень. А ось яка драцена, дуже багато їх завезли. Чудова драцена і ціни ви бачите. 300-360. Драцена Франграмс. Ну, відповідно, чи є облямівка така жовтенька, чи ні. І ось така драцена маргіната, бачите, відрізняється та більш зелена, бордова облямівка, а ця навпаки більш бордова, а серединка зелененька. Бачите? Кольори
відрізняються. 333 гривні. Теж драцена маргіната. Так, заміакулькас зорієнтую по цінам 434 гривні. Ось такий низенький, маленький. Тут горщик 12. 478 гривень, трошки більшенький заміакулькас. Далі заміакулькас равен 1049 гривень. Ось, бачите, темне листячко, майже чорне. Так, ось такий заміакулькас 809 гривень. 13 горщик. І величенька рослина 1188 гривень заміакулькас. А ось я бачу зі знижкою дуже великий. 1794 гривні. 21 горщик. Дуже великий. Сансів'єрія циліндрична. 710 гривень. Алоє 381 гривня. Отак от упаковано, подарункове, лікувальне алоє. Алоє вера. Трошки покажу садовий декор. 288 гривень. Ось така жабка керамічна. Ось таке жабеня. 687 гривень. Черепашка. Листочок не доїла. 602 гривні. А ось яке жабеня. 528 гривень. Гном. Наче травичкою обріз. Бачите? Керамічний гном. 521 гривня. Садова фігурка. Іначе травичка на ньому така. Гарнюня гномик. Такі гноми 759 гривень. Равлик 665 гривень. Скульптурка Пес-патрон 950 гривень. Грибочки 519 гривень. Невеличкі такі. Теж тут травичка, начебто зверху. Глиняна скульптурка і ось це оздоблення таке мохнате. Ось які жабки 320 гривень. Нічого не бачу, нічого не чую і нічого нікому не скажу. Ну, загалом фігурок садових дуже багато, дуже. І зайчики. Ось бачите. І зайчики, і гномики, лиси, сови. Дуже багато, дуже. Грибочки. 279 гривень, до речі, дивіться, які гриби. Композиція, тут 3 штуки. Кріль, дивіться, дуже схожий на справжнього. Чудовий кролик. І ось ці кролі, дивіться, навіть з кошиком можна посадити туди рослинку. 834 гривні. І ось я бачу підвісний ліхтарик, я вже показувала його. 580 гривень. Сплетений з соломи, але... там банка. Ну, начебто він захищений від вогню. Якщо туди ставити маленьку свічечку, нічого не буде траплятись. Не знаю. Я б не ризикувала так.
але чудово виглядає. Дивіться, яке велике алоє. 1528 гривень. Да. Але дуже велике. А ось дивіться, тілансія. В такій підвісній кулі рослина, якій не потрібна ґрунт. Інколи її треба оприскувати і все. Все, що для неї потрібно. Чудова рослина. 959 гривень. Ось ця пташка, дивіться. Наче справжня. Скільки вона коштує? Не бачу. Зараз подивимось. Ну і скільки цей птах? 490 гривень такий птах. Так, ну і більшоміри. Навіть не знаю, показувати чи ні. Але ось ця стреліція, безумовно, квітне. Стреліція Регіна. Це вже справжня стреліція, справжня, наче райська пташка, дивіться, як вона квітне. Неймовірно. Бачите, квітка просто надзвичайна. І в цій рослині дуже багато квіточок, я бачу. 21 885 гривень. Квітуча стреліція. Ну, я вже казала, що починає вона квітнути, коли їй після 4 років тільки. Їй треба ще виростити, щоб вона квітла. І ось ще стреліція. Тут інший сорт. 15 550 гривень. Стреліція Ніколая, скоріш за все. Розкручується листочок, дивіться, як чудово. Видно, ось так от розкручується листочок цієї стреліції. Ви знаєте, можна казати, що тут все дуже дорого, у когось навіть серце хапає. Але ви можете сюди прийти, наче ботанічний сад, і роздивитись ці всі рослини. Вони всі є. Чудові рослини. Заміакулькас, ось я бачу, 3762 гривні. Безумовно, це коштовні рослини. А ось який великий заміакулькас. Великий горщик, бачите? 7999 гривень. Ну, 8000. Ось такий заміакулькас. Але дивіться, скільки там в горщику цих рослин. Дуже багато. І стреліція є ось менша, в 19-му горщику, 1742 гривні. Ну, може, рік цій стреліції. От щоб їй квітнути, їй треба ще 3 роки. Вона в 4 роки починає квітнути. І взагалі в домашніх умовах вона навряд буде квітнути. Тому й така ціна на стреліцію. Далі фікуси покажу трошки. 1612 гривень. Ось такий фікус. Бенджаміна 797 гривень. Це 17-й горщик і ну, десь 60 см довжиною така рослинка. Ось такий фікус більшенький робуста. 2649 гривень. Маклейн фікус 2509 гривень. Тут одразу посаджено декілька, ну там декілька гілочок, десь 5 гілочок, і вони отак от розташовані на опорі. Чудовий фікус. Покажу трошки цитрусові, 1823
гривні ось такі маленькі мандаринки. 15 горщик. Більшенький 2455 гривень. Ось, бачите, і зелений плод. Дуже багато на кущику. 3621 гривня. Ось такий, начебто лимон, бачите, квітне. Ось, бачите, лимон 1321 гривня. На одному кущику і квітує, і лимони висять одночасово. Бачите? Ну, теж треба дивитися, щоб лимон був не дуже заглиблений. Враховувати треба те, що це посадка транспортировочна. Їх засипають для того, щоб вони приїхали. А взагалі лимон трошки треба підняти, коли вже у вас вдома буде. Трошки треба оголити біля кореня. Тоді він буде себе добре почувати. Ось, дивіться, лимон. І квітує, добре видно квіточку, пуп'янки, і ось вже зелений лимон. До речі, лимон може на гілочці висіти дуже довго, декілька місяців. І ось, бачите, і квіточки, і лимон одночасово. Так, ось такий лимон з зеленими плодами 4707 гривень. Так, ось такий лимон може дуже довго триматись на дереві. Тому з цієї логіки краще купляти лимони, які зелененькі. Бо такий лимон може довго висіти на дереві. А зелененький лимон, він свіжий. Ось така велика юбка, дивіться. 10563 гривні. Величенька. Моя улюблена Монстера Альба все ще стоїть, 29 тисяч. Вона так і коштує. От я зараз вам покажу. Один сегмент цієї Монстери Альби коштує 2000 гривень. Бачите, ось тут добре видно сегменти Монстери. Якщо різати її з одним сегментом, вкорінювати, то вона буде коштувати 2000 гривень. А тут дивіться, скільки їх. Вона дуже довго росла. Тому і так коштує. До речі, дивіться, ось я бачу Монстера. Яка вона стара, що в неї є ще й ось тут дірочки. Бачите? Класна Монстера, вон, бачите? Не тільки по краям отак от листячко прорване, а ще й дірочки є, бачите? Вона дуже-дуже довго росла. 12 144 гривні. Спочатку в цій Монстері ось таке листячко. Бачите, порізане тільки по краям, а потім, коли вона стає старше, тільки тоді вона отак от має такі дірочки на листячках. Бачите, скільки їх там? Ось за це і цінна Монстера. Монстера, яка великого розміру. А ось молоденькі. 369 гривень, до речі. Це недорого для такої Монстери. Купляйте, спробуйте виростити. Бачите, спочатку у неї ось таке листячко. Навіть в деяких місцях нема розірваного, бачите? Ось тут навіть нема дірочки. Це дуже молоденька рослина. І потім поступово в неї з'являються листя, які більш надірвані, ось цих дірочок більше, і навіть тут з'являються ще дірочки. 369 гривень, 12 горщик Монстера.
Ну, це звичайна, це не Альба. Альба цінується більше. А тайського сузір'я тут взагалі ніколи не бачила. Красуня. Велика аглонема 3576 гривень, 24-й горщик. І дивіться, скільки тут рослинок до одного горщика посаджено. Бачите? Калатея, Варшевича Калатея, 1726 гривень. Але це 19-й горщик, величенька Калатея, бачите? А ось дивіться, яка гарнюня юбка. Яка вона щільна. Велика, бачите? Така юбка 13 576 гривень. Класно. Спробуйте таке виростити. Скільки їй рости? Ось така діфенбахія, дивіться. Плямисте листячко, дуже велике. Ось, бачите, в зрівнянні з рукою. Дуже велике листячко. Щільний такий кущик, великий горщик, 35-й горщик. Дивіться, скільки їх посаджено до одного горщика. 6553 гривні. Ось така діфенбахія. Красунечка. Сцендапсус. Дуже схоже. Ну, зараз подивимось, це точно сцендапсус? Да, сцендапсус. Великий такий горщик, 640 гривень. Сцендапсус. Епіпремнум, ось бачите, дуже схоже на сцендапсус. Епіпремнум, 269 гривень, 12-й горщик. А ось бачите, який епіпремнум голден, 367 гривень. Маранта, 299 гривень. Ось ця маранта. Фітонія, дивіться, різні кольори фітонії. Красунечка. А ось які свіженькі, зелененькі кольори. Фітонія 495 гривень. 12-й горщик. Різні сорти. Дивіться, скільки їх тут багато. Чудова рослинка. Красула, дивіться, яка новенька, навіть не бачила ніколи. Новенька красула. 101 гривня ця локація. І ось яка красула, чудова. Товстеньке листячко. Незвичайно, ви знаєте, товсте листячко. Бачите? З таким нальотом сріблястим. 197 гривень. Ось така красула. Незвичайна красула. Не бачила. До речі, ось цього сукуленту не бачила раніше. Дивіться, горошки які. Седум. Манюнечки. Тут локація, на якій написано, що це коштує 119 гривень. Цікаві горошки. Хоя Керрі так і стоїть, ось бачите, 411 гривень. Серце. Хоя Керрі. Ніхто її досі не купив. І ось ця чудова, мохната, бачите? Хоя Меморія, 479 гривень. Папороть 3856 гривень. Підвісному кашпо дуже велика.
тяжка і велика. 25-й горщик. Чудовий кущик, великий, бачите? Так, і ось окремо посаджено кава арабіка в окремому горщику без оздоблювання 274 гривні. Тут 12-й горщик. Дивіться, пасіфлора 8 гривень. Я вже показувала, що можна виростити саме з такого насіння. Пасіфлора, яка в мене квітує, вирощена саме з такого, посаджена на розсаду і вирощена. Ось вона якраз є в наявності. 8 гривень всього-навсього. Так, і покажу, є еустома махрова. Ціни нема, безцінна. Бачу кактус кімнатний в насінні, якщо когось цікавить, 22 гривні, 21 гривня. Кактус в насінні. Дивіться, колеус 24 гривні. Це суміш. Тут різні, я бачу, кольори. І ось такий колеус. Chocolate Covered Cherry 62 гривні. Ось іще пасіфлора кавалерійська зірка 11 гривень. А чим вона відрізняється від тої? Цікаво, нічим не відрізняється. Тут 8 гривень. А, це ехінацея. Цінник неправильний. Пасіфлора. Кавалерійська зірка 11 гривень. А тут на арці, бачите, яка в мене краса цвіте? Ця рослина, а вірніше ліана. І ось нарешті дочекалась, що квітне маракуя, пасіфлора. Дивіться, яка чудова квіточка. Вона в нас не зимує. Знаходилась в мене в горщику. Я виношу кожного року на вулицю той горщик і чекаю, коли ж вона буде квітнути. О! Так, опилюй. Може, дочекаємось маракуї? Але маракуя буде, коли дві квітки різного паростку поруч ростуть, от тоді вони запилюють одна одну, тоді буде маракуя. Ну, подивимось. Тут же бджілка знайшла мою квіточку, яка вона космічна. Дивіться, неймовірна квітка. Вона квітує, до речі, один день. Але ця рослинка, подивіться, скільки ще пуп'янок зав'язала. Оце пуп'янка, ось ця пуп'янка її. І тут дуже-дуже багато на цій гілочці. І ось поруч, ось ця. І ось теж. Це все буде пасіфлора квітнути. Можна і почекати. Яка краса! Зорієнтую трошки на рахунок кошиків. Корзинка. Ось така величенька. Разом з текстильним таким чохол 780 гривень. Ось така меншенька 570 гривень. Чудова корзинка. До речі, в мене на каналі є відео, як зробити такий кошик в техніці макраме. Для цього не потрібно ані гачок, ані спиці, тільки нитки. Тут зверху я прикріплю посилання на безкоштовний майстер-клас, і ви зможете зробити такий кошик власноруч. Такий оригінальний кошик може використовуватись для будь-яких потреб, але чудово підійде він і в якості кашпо для рослин.
тканина різна всередині. Ось чохол різний. Ось така видовжена корзинка. 570 гривень. І зараз покажу ще найменшу корзинку, скільки вона вартує. Так, тут два розміри. Ось така кругленька, менша 570 гривень. Вона вкладена в більшу, більша 780 гривень. І ось така подовжена, теж вона вкладена в більшеньку. Вона теж 570 гривень. Ось бачите, вона дещо така витягнута. І ось ця теж 780. Дві форми корзинки. Ось така кругленька і видовжена. Далі, ось я бачу дещо інша тканина. І навіть прошва прошита. Дивіться, яка чудова. І теж таку саму ціну. Ось така корзинка, вона темненька. І по краю отак от прошва нашита. І більшенька така сама. І вона, да, більша корзинка 780 гривень, а меншенька 540 гривень. Всі корзинки, які всередині в них тканина. І ось такі малюнки. Різні тканини, але ціна на всі однакова. Ось я бачу досить така тверденька тканина. Ця трошки м'якшенька. Ось такі кошики. Виробництво Китай. І ось я бачу ще є корзинки. В них тканина. Тут чохол знімається, можна його випрати. Ось чохол знімається. Бачите, можна випрати цей чохол. А ось в цих корзинках чохол не знімається. Добре, ось тут приклеєно. Такий кошик 230. Відповідно, меншенький 398, а найбільший 390. Три розміри цих кошиків. І в різному, ось я бачу, забарвлені. Ось такі кошики.